Дитячі садочки нарешті відкриють на Закарпатті. Область стабілізувалася в жовтій карантинній зоні, і це дозволяє зробити чергові послаблення. Насамперед вони стосуються відновлення роботи дитячих садків та запуску оздоровчих таборів. На Закарпатті 18 дитячих оздоровниць, які на балансі районів і області. Їх ще додатково перевірять на дотримання усіх необхідних санітарних норм. Запрацюють дитячі установи під особисту відповідальність адміністрації закладів. Відповідальність за дотримання режиму карантинних обмежень саме в таких закладах, соціально значимих, лежить безпосередньо на них і на керівництві, на адміністрації дитячих садочків. Це і наявність дезінфекції, і наявність температурного скринінгу, і постійний контроль за перебуванням дітей на території садочок. Крім того, є постанова головного санітарного лікаря номер 25 від 22 травня, наскільки я пам'ятаю, яка має виключний перелік обмежень для роботи і функціонування дитячих садочків. Це і заборона м'яких іграшок, використання килимов з довгим так званим ворсом, це і заборона на проведення будь-яких масових заходів з залученням батьків, батьківські збори і так далі. Все керівництво дитячих, дошкільних дитячих закладів, дитячих садочків так званих, мають звернутися до положень цієї постанови і дуже уважно її вивчити.